Цінові гойдалки у минулому. Вже з наступного місяця ціна на газ протягом року змінюватися не буде. Газзбут автоматично переводять своїх споживачів на річні контракти. Тепер вартість кубу встановлюватимуть на рік уперед. Чи потрібно переукладати з постачальниками договори і яких цін чекати у платіжках? Подробиці в матеріалі. За грудень була ціна газу за 1 метр кубічний спожитий 8,82. А вже з січня вона опустилася до 6,99. Киянка Оксана показує свої платіжки за газ. Тішиться, що паливом користується лише для приготування їжі, бо грітися задорого. І чим ближче до зими, тим вищі цифри у платіжках. Улітку, приміром, куб газу коштував 4,86 чи 4,82. Була риночна, ну, ціна від газопостачальної компанії, а потім з вересня вже почало рости. Там по гривні, по 50 копійок. І от саме велика була в грудні 2020-го. Майже 10 гривень за куб. В уряді до кінця опалювального сезону встановили межу, а вже з травня всіх споживачів переводять на річні контракти. Це означає, що кожен поставщик должен буде об'явити єдину годову ціну для всіх битових потребителів, яка буде діяти в течені всього там годового періоду. Тобто вже з 25 квітня газбути оприлюднять ціни на рік уперед, яку й платитимуть споживачі. Основний плюс в тому, що ціна фіксована, і потребитель завжди знає, скільки грошей він буде платити за, яку ціну він буде платити за природний газ, вне залежності, потребляє він його літом, або зимою. Ну, дуже велике питання. Перше питання в Оксани, як і в мільйона споживачів. Я ж маю заплатити на рік наперед. Оплачуєте ви кожен місяць, так же, в принципі, як і оплачували до цього. Тобто у вас срок розрахунку до 25 числа місяця, слідуючого за отчетним місяцем. А скільки за нього доведеться сплатити? Чи будуть річні контракти гнучкими? А якщо там буде обвал ринку чи ще щось, і ціна впаде до 3 гривень? Ціна на європейських ринках особо падати в цьому році не буде, наприклад, як в прошлом году, тому що запаси в європейських хранилищах, запаси газу, дуже низькі зараз, менше 30% заповнено. Уже на початку квітня ціна газу знову почала зростати, тож традиційного літнього розпродажу газу цього року може й не бути. А чи будуть ці річні контракти обов'язковими? Постачальники запевняють, що ні. Хоча контракти переукладаються автоматично, можна повернутися на звичну форму оплати. Потребитель може перейти як на базовий годовий тариф другого поставщика, так і на любу другу коммерческое предложение этого же поставщика. Ему необходимо будет либо написать новую заяву, заявление о присоединении к новой коммерческой, к новому коммерческому предложению. Або заповнити форму в режимі онлайн. Втім, усі ці деталі поки не остаточні, бо ринковий регулятор повинен ще остаточно затвердити нові правила. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці телеканалу «Інтер».